Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Трьох чоловіків, яких підозрюють у кількох пограбуваннях, спецпризначенці затримали в центрі Тернополя. Злочинці прибули на автомобілі. Один із міста Києва, другий з Дніпропетровської області, а третій, як пізніше з'ясувалося, знаходиться і перебуває на території України незаконно. В палаці кандидата в нардепи пропонували здати кров на цукор. Можливе порушення зафіксували спостерігачі опори в Тернополі. Заборонено взагалі надання будь-яких безкоштовних товарів, робіт, послуг. Немає значення від суми в даному разі. Останки, які знайшли під час будівництва пам'ятника на Чортківському цвинтарі, почали відкопувати і досліджувати. Ми приступили до зумації і зачищення останків, які знаходяться в західній стінці розкопу. Сьогодні близько 10 ранку біля зупинки Галицький коледж неподалік залізничного вокзалу в Тернополі працівники управління карного розшуку разом із спецпризначенцями корпусу оперативно-раптової дії затримали Volkswagen Golf з львівськими номерними знаками. За словами очевидців, в автомобілі було двоє осіб, на яких одягли кайданки та вивезли з місця події. Подробиці знає Любов Гадомська. На цьому відео управління Національної поліції області ви бачите, як спецпризначенці корпусу оперативно-раптової дії затримують авто з львівської реєстрації на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. Поліцейські огородили територію, на якій відбувалося захоплення, та розпочали слідчі дії. Кіоскерка Анастасія, яка свого прізвища не називає, розповідає. Я прийшла з перерви і побачила, що тут, напевно, ДТП, дуже багато людей. Якийсь чоловік на підлозі, люди в формі, в бронежилетах, в касках, з зброєю. Якийсь чоловік мав на голові кров, якийсь, напевно, в алкогольному сп'янінні. Ще одного, на одного дівали наручники. Чесно, не знаю. Ніхто нічого не знає. Кажуть, що затримали якихось злочинців. Тернополянка Ірина Дацьків продає городину на ринку біля залізничного вокзалу. Бачила, як він лежав біля машини. Вже один там, а група захвату їх витягли, бо вони не хотіли вийти з машини. То одного витягнули, і другого на капот положили, а цього під машину. І так їх позабирали. Автоматами в масках хлопці вибігли з білого буса і їх почали забирати. Поліцейські, які проводили слідчі дії на місці події, коментувати ситуацію відмовилися. Огляд проводиться, вибачайте, ЦГЗ, другий поверх ГУНП. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що під час спецоперації затримали осіб, яких підозрюють у підготовці майнових злочинів на території Тернопільщини. Сьогодні управління карного розшуку і управління КОРТ було здійснено затримання громадянин, який підозрюється у ряді скоєння тяжких злочинів на території Тернопільської області. Під час затримання вогнепальна зброя не застосовувалася. Злочинці прибули на автомобілі. Один із міста Києва, другий з Дніпропетровської області, а третій, як пізніше з'ясувалося, знаходиться і перебуває на території України незаконно. Речові докази, які були викрадені злочинцями, були в наявності. Це грошові кошти в сумі біля 100 тисяч гривень, а також інші матеріальні цінності. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Як повідомив заступник начальника Нацполіції області Степан Яцух, подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 186 частиною 3 Кримінального кодексу України «Грабіж, поєднаний з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище», яка передбачає позбавлення волі від 4 до 8 років.
Можливе порушення передвиборчої агітації зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора» у центрі Тернополя. Про це повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав Ольга Мазаєва. За її словами, в палаці кандидата в народні депутати людям пропонували зробити тест на рівень цукру в крові. Подробиці у сюжеті. Ця палатка кандидата в народні депутати Ігоря Побера стоїть в центрі Тернополя, неподалік театрального майдану. Ірина Гладчук представилася медпрацівником. Розповідає, проводять інформаційну акцію про цукровий діабет і проводять безкоштовні аналізи крові на цукор. Це повністю є безкоштовно. Ми є медпрацівники і ми даємо можливість людям безкоштовно перевірити свій рівень цукру в крові. Без черги в поліклініці, без домовленості приходять, здають, дивляться на результат. Ми інформуємо, який результат у людини. Це не відбувається ніякої агітації. Я кажу результат. Якщо високий, кажу, що можете звернутися до свого лікаря. Якщо їли сьогодні, можете прийти завтра. Омбудсменка зі захисту виборчих прав «Опори» Ольга Мазаєва розповідає, така акція має ознаки порушення виборчого законодавства. Каже, повідомила про це в поліцію. Частина 14 статті 74 закону про вибори народних депутатів говорить про те, що заборонена агітація пов'язана з передачею безкоштовних товарів, робіт, послуг виборцям. От в даному разі ми маємо агітацію в палаці кандидата, яка брендована палатка, маємо факт надання послуг з визначення рівня цукру в крові і при цьому агітацію за кандидата. Це заборонено законом і за це передбачена відповідальність. Тобто їхня дія цих осіб мають ознаки адміністративного правопорушення, яке передбачено адміністративним кодексом. Такий же випадок спостерігачі «Опори» зафіксували вчора, 8 липня, на вулиці Новий Світ, 1. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка тоді розповіла, що знаки порушення також має те, що люди заповнюють анкети, в яких дають згоду на обробку їхніх персональних даних. Ми звернулися до кандидата, можливе порушення передвиборчої агітації, якого зафіксувала «Опора». Ігор Побер розповів, що не вважає акцію порушенням. Матеріали для аналізу коштують 5 гривень, а про збір персональних даних нічого не знає. Ольга Мазаєва розповіла, чому вважає, що цей випадок має ознаки порушення. Заборонено взагалі надання будь-яких безкоштовних товарів, робіт, послуг. Немає значення від суми в даному разі. Дозволено тільки брендований надавати брендований товар до розміром 125 гривень, сумою 125 гривень. Звичайно, стосовно послуг, ні про яке брендування у нас не може бути й мови. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета сказав, що прокоментує цей випадок згодом. На сьогодні до поліції Тернопільщини надійшло 58 повідомлень, пов'язаних із порушенням вимог виборчого законодавства. Поліцейські склали 28 адмінпротоколів, повідомив Сергій Крета. Онлайн-інструмент «Вибори 2019. За кого голосувати?» репрезентувала в Тернополі координаторка громадської організації «Центр ЮА» в області Юлія Ковальчук. Це проект, за допомогою якого виборці можуть ознайомитися і порівняти програми 12 політичних партій. Тест, який є у цьому онлайн-інструменті, дасть змогу визначити, які з цих політичних партій найбільше відповідають політичним поглядам виборців. Юлія Ковальчук каже, представники «Центру ЮА» обрали для цього інструменту політичні партії, які є лідерами за даними соціологічних опитувань Київського міжнародного інституту соціології, соціологічної групи «Рейтинг», Центру «Соціальний моніторинг» і Центру «Сотіс». В онлайн-інструменті «Вибори 2019. За кого голосувати?» потрібно обрати розділ «Парламентські вибори». У ньому є три підрозділи. Перший – партії. Тут виборець може прочитати інформацію про конкретну політичну партію та її програму. Другий підрозділ – сфери політики. Виборець може ознайомитися з 20 сферами політики, за які відповідає парламент та уряд. І бачити, що його цікавить в конкретній сфері. От, наприклад, якщо ми бачимо війну, нас цікавить війна, то ми бачимо позиції партії щодо шляхів відсічі та стримування збройної агресії. І коли ми заходимо сюди, ми можемо подивитися, що пропонують нам партії у цій сфері. Серед сфер державної політики у цьому підрозділі – війна, оборона, зовнішня політика, президент і парламент, належне врядування, вибори і референдум, устрій та управління, правосуддя і справедливість, органи правопорядку, антикорупція, ведення бізнесу, економіка, енергетика, житлово-комунальна політика, інфраструктура і транспорт, аграрна політика та земля, екологія, охорона здоров'я, освіта і наука, соціальна політика, пенсії, міграційна політика, молодь і спорт, культура і туризм, права людини.
Третій підрозділ – тест, проходячи який можна обирати свої позиції щодо різних сфер політики та дізнатися, програми яких партій найбільше з ними співпадають. Коли, наприклад, Україна – НАТО, будемо вступити в НАТО, розширити співпрацю з ЄС, і ось проклікавши і обираючи, що вам ближче, ми можемо потім ознайомитися з конкретними партіями, які це пропонують. За допомогою цього онлайн-інструмента члени громадської організації «Центр.UA» проаналізували програми політичних партій та з'ясували, чи є у них однакові позиції щодо розвитку сфер політики. Наприклад, визначили, що у 8 програмах політичних партій із 12 аналізованих однакові позиції щодо вступу України в НАТО. Партії «Сила і честь», «Українська стратегія Гройсмана», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Голос», «Громадянська позиція», «Свобода» та «Самопоміч» вважають стратегічною метою своєї діяльності набуття Україною членства у НАТО. Їхні програми сходяться в думці в тому, що Північно-Атлантичний альянс – це одна з запорук безпеки держави і шлях до колективного стримування російської загрози. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини. Онлайн-інструмент «Вибори 2019. За кого голосувати» частково запрацював за місяць до президентських виборів цього року. Тоді там були внесені дані про кандидатів у президенти. Місяць тому представники «Центр.UA» внесли в цей онлайн-інструмент інформацію про 12 політичних партій, за які можна буде голосувати на парламентських виборах 21 липня. «Центр.UA» – це громадська організація, заснована в 2009 році. Її метою є вирішення національних і локальних проблем і залучення зацікавлених сторін до формування публічної політики. Людські кістки з котловану на Чортківському цвинтарі почали відкопувати і досліджувати. Про це сьогодні повідомив голова громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолій Петльований. Це котлован, який вирили для встановлення пам'ятника Чортківській офензиві. Троє експертів Львівського меморіально-пошукового центру «Доля» досліджують людські кістки, які знайшли під час будівельних робіт. Зараз науковці нумерують і чистять останки. Ми приступили до зумації і зачищення останків, які знаходяться в західній стінці розкопу. Оскільки розкоп був зроблений під будівництво меморіального комплексу, то частина останків знищена, і, як ми бачимо, на даному етапі лишилися в західній стінці, лишились тільки частини скелетів, це голови, частини грудної клітки. Для того, щоб проводиться ексгумація, щоб їх цілі перезахоронення, і відповідно також, щоб ідентифікувати належність тих захоронень чи до військової формації, чи до цивільних захоронень. Поки що на даний етап ми не знайшли ще супровідного матеріалу, окрім одного гудзика, який відноситься до чоловічої сорочки. За словами Володимира Харчука, до п'ятниці роботи мають завершити. Єпископ Бучацької єпархії Дмитро Григорак каже, будівництво пам'ятника можна продовжувати, якщо перепоховати знайдені останки. У нас кіжен був не раз. Ми купали колись навіть під церкви, там находили кістки. Так. Ми робили похорон і будували церкву, бо що церква будеться на нічого. Ми хочемо знати, чи це буде правильно чи неправильно. Це правильно, це могила. Відправити тут і будувати. Останки 20-го століття, які знайшли на території будівництва, вирішили дослідити і перепоховати. Після цього продовжити будувати меморіал Української Галицької армії. Це вирішили вчора на нараді у Чорткові. На ній були присутні краєзнавці міста, представники облдержадміністрації, підприємства-підрядника, експерти з ексгумації та представники Чортківської міськради. В першу чергу треба вияснити, дослідити, і на даний час ми припиняємо ці будівельні роботи до вияснення ситуації. Працівник Чортківського краєзнавчого музею Володимир Добрянський одним з перших зупинив хід будівництва. Тут можна багато робити припущень, що це може бути власне військове поховання. По-перше, практично невелика глибина залягання. Глибина залягання від сучасної рівня поверхні – це від 1,20 до 1,60. Близькість самих трун одна біля одної. Вдалося з'ясувати, що померлі – це є особи віком 20-30 років. На місці, де знайшли людські кістки, поліція провела слідчі дії. Розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Зараз слідчими дано запити в обласну раду, власне, хто є підрядником на цьому будівництві.
За цим фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилами». На сьогоднішній день ніхто дозвільних документів на проведення будь-яких робіт слідчим ще не надав. Зараз з'ясовуємо, куди їх вивезли і після проведених відповідних експертиз буде з'ясовано, хто нестиме відповідальність за даний факт. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. 1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктора Кузяка, 3 мільйони на будівництво виділила тільки Тернопільська обласна рада. Чортківська офензива – це наступальна військова операція 25 тисяч солдатів української Галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. Більше інформації про події в області ви можете знайти на наших офіційних сторінках у Фейсбуці та на Ютуб-каналі. На цьому у мене все. Я прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.